Візілотон сповільнює помутнення кришталика при катаракті. Триває спеціальний ефір на радіо НВ. Мене звати Олексій Тарасов. Наступну годину ми проведемо разом. І зараз до нашого прямого ефіру доєднується Марія Берлінська. Вона є ветеранкою російсько-української війни, членкинею команди адвокації зброї для України у США. Пані Марія, вітаю вас в ефірі. Слава Україні! Героям слава. Хочу, знаєте, почати з вами розмову про ті доплати для військових. Йдеться про ті 30 тисяч гривень. Ми бачимо багато різних заяв з боку українських політиків, багато з них такі популістичні. Але здається, що у всіх цих баталіях, так, у Верховній Раді чи у суспільстві, головні, хто тут програють і не мають програвати ні в якому разі, це саме українські захисники, українські військові. Як ви бачите цю ситуацію з доплатами? Як вам здається, що неправильно щодо того, як ведеться ця дискусія і як пропонуються ці поправки? Як на мене, власне, неправильного тут те, що до цієї дискусії фактично не залучаються самі військові. Ми на міжнародній арені завжди виходимо з меседжем «Нічого про Україну без України». От, тут має бути так само, якщо обговорюється критично важливі для самих військових питання, звичайно, це неповага не залучати людей, щодо яких йде розмова, до цього діалогу. От, на даний момент у нас є безліч, насправді, людей, які пройшли війну, яких є повага суспільства, визнання, їхній вклад в обороноздатність країни. І, звичайно, що неможливо опитати всіх, але там є військові, які можуть репрезентувати там думку своїх підрозділів. І нам важливо пам'ятати у всіх процесах, які ми зараз робимо, що ми одна з відмінних рис наших про те, що ми б'ємося за свободу. От ми, це війна рабів, які не хочуть поработити. Пані Марія, чи ви з нами зараз? Так. Це війна рабів, які прийшли поработити вільних людей. А вільні люди завжди радяться. Вільні люди завжди консультуються, питають один одного. Це і є демократія, це і є, власне, там, те, про що ми воюємо, свобода. Вільність, братерство і сестринство. Ну, ви знаєте, вибачте, що вас перебиваю, але от здається, що все дуже зрозуміло. Так, є українські захисники, вони роблять найважливішу роботу. Так, якщо б не вони, якщо б не захисники та захисниці українські, то, в принципі, нічого б не було. Так, ми розуміємо, що вже була б захоплена Україна. Все, що нам там обіцяли, по-перше, страти всіх, хто не згоден, по-друге, концтабори, все те, що цього ми сміялися, нам здавалося, що такого точно не може бути, але далі ми побачили, що відбувається на тимчасово окупованих територіях. Тож, є військові, які роблять найважливішу роботу. Це люди, які в тому числі мають утримувати свої сім'ї, вони могли працювати на інших роботах, і, звичайно, що вони мають розраховувати на те, що, звичайно, за ту надзвичайно небезпечну так роботу вони отримують достойні гроші. І єдине тоді питання, а де ці гроші взяти? І отут починається багато популізму. Чи не в цьому проблема? Ну, дивіться, ми маємо розуміти, що якби певні державні чиновники, вони рухаються за такою логікою, що якщо хочеш зробити людину щасливою, да, спочатку забери те, що було, а потім поверни. Люди будуть щасливі, будуть там вдячні за те, що їм зробили погано, а потім знову добре. Тут же ж потрібно розуміти ще такий нюанс, що військові дуже часто з цих коштів забезпечують свої підрозділи. От, там, вкладаючись в ремонт своїх автомобілів, вкладаючись в ремонт дронів, закупляючись, скидаючись на тепловізори, радіостанції та навіть банальну медицину. От, і, власне, ті кошти, коли прибрали, то просто навантаження збільшилося, знову ж таки, не стільки на державу, скільки безпосередньо на волонтерів. От, тому тут є така економічна складова цього питання. Люди все одно так чи інакше ці кошти вкладають потім в свою ж обороноздатність і в захист. Військовий розуміє, що краще там скинутися підрозділом по умовно по 10 тисяч гривень і купити цей Mavic,
що життя дорожче, аніж воювати всліпу. От, тому, бачите, повертаючи ці кошти, фактично держава знову ж таки повертає їх на власну оборону. Це перший нюанс. І другий нюанс, звичайно, що держава виходить в даному випадку з логіки того, що економіка просіла, бюджет заповнюється зовсім, скажімо так, не тими темпами, ніж це було в там довоєнний час, і великою мірою це і спосіб певний уникнути інфляції, щоб не додруковувати кошти, плюс є позиція там західних партнерів, які багато в чому роблять фінансову підтримку. Тому от виходячи з цього, тут потрібно просто мати зробити, випрацювати якийсь певний розумний підхід. І дійсно, з одного боку, якщо там людина ніяк не залучена до оборони, там десь знаходиться в глибокому тилу і не планується до залучення, це має бути один рівень виплат. А якщо людина безпосередньо на лінії фронту, це інший рівень виплат. Але і в тому іншому випадку військовослужбовець має відчувати від держави достойне ставлення, визнання своєї роботи, і це не має бути там нижче якогось рівня. Інакше ми перетворюємо військову службу якось якесь певне рабство, і замість почесного обов'язку і поваги люди будуть відчувати просто знецінення. Це неприпустимо. Саме на повазі, на довір'ї все тримається, все базується. Не на насправді не на бюджетах, а не на чиновниках, а саме на взаємодовір'ї українців і здатності один одного захищати в найважчий час. Пані Марії, ну от я тут повністю з вами погоджуюся, і ми тут можемо переходити до іншої теми, яка дотична, звичайно, до того, що відбувається в Збройних силах України. Ми зараз багато чуємо про те, яким буде контрнаступ, всі ці передбачення, відкладається, не відкладається, які мають бути умови. З боку Міноборони були заяви, ну не заяви, а прохання, що слухайте, припиніть оце все. Але тут трошечки про інше хочу говорити. В нашому ефірі був, мені здається, тиждень тому Юрій Бутусов, і його, це головний редактор Цензорнет, і він, його така важлива тема, яку він постійно підіймає, в тому числі і в наших ефірах, він говорить про те, що от як і не було у нас оборонного планування, що так його і не існує, тобто воно так і не було поставлене на потік, так? І за його оцінками, що нібито так і продовжують Збройні Сили, Генштаб, Міноборони, так продовжують жити в такому форматі, треба протриматися оце ніч, і от далі подивимося. Тобто продовжує жити одним днем. Чи ви це бачите, чи можливо у вас якби інша оцінка ситуації? Дивіться, справді є ряд проблем з оборонним плануванням, справді є критичні, катастрофічні, я б сказала, проблеми з забезпеченням зразками озброєння, от ремонтом цього озброєння і так далі. І є певні проблеми з підготовкою людей. Нам важливо розуміти одну річ. По-перше, люди, які дійсно на цих питаннях розуміються, їхні голоси чутно найтихіше. Вони дуже рідко це коментують, контрнаступи, і взагалі намагаються там ніяк не спекулювати на цих темах. Тому повірте, всьому цьому, всіх цих голоси експертів, люди, які дійсно володіють якимись фактами, даними, вміють аналізувати ситуацію, вони дуже рідко це коментують і дуже іронічно ставляться до, скажімо так, до всіх цих коментарів по контрнаступу. Значить, щодо того, що сказав Бутусов, ну тут безумовно важко не погодитись. І, власне, ми багато в чому можемо вирішити ці проблеми всередині і маємо їх вирішувати. Тому що ціна занадто таких, скажімо так, таких спорадичних, таких спонтанних рішень, вона дуже висока. З іншого боку, ми маємо дуже чітко артикулювати всі разом, що Україні потрібно. Зараз часто там запитують мене, там, що, на чому робити акцент в адвокації зброї. І станом на зараз пріоритет номер один – це літаки F-16. Вся доктрина країн НАТО будується на тому,
що має бути air superiority. Тобто той, хто володіє небом, він володіє землею. В росіян в 12-15 разів більше літаків. І безумовно, у них є ця перевага. І безумовно, вони почали її зараз дуже активно використовувати в кінця березня, а фактично по всій лінії фронту. Тобто вони зараз використовують такі управляємі бомби, які вони випускають, навіть не заходячи в дію нашого ПВО. Ці бомби можуть пролітати десятки кілометрів і точно попадати в ціль, тому що вони оснащені крилами, GPS-модулями, і вони відпрацьовують точно по координатам Бахмут, Мар'їнка, Вугледар, власне, Авдіївка, Запорізький напрямок і так далі. Тому я не буду коментувати контрнаступ, бо я вважаю, що більшість речей не можна зараз озвучувати публічно, але що можна і треба сказати нашим людям, тим, хто хоче допомогти, може допомогти, навіть написавши пост у Фейсбуці, навіть просто вийшовши десь в європейських країнах на якісь мітинги і просячи про зброю. Ви говорили про те, що ви говорили якраз про те, наскільки важливою є адвокація літаків, і я думаю, що тут всі розуміють, чому. Ви також це пояснювали. Ну от, ми розуміємо, що це політичне рішення, так? І що це рішення, як було із танками. Типу, щось мало статися для того, щоб хтось сказав все. І це була Велика Британія першою, так, яка сказала, от челенджери ми надамо, і далі процес почав рухатися. З літаками, здається, те саме. Чим більше наші західні партнери зволікають з цим, тим, ну, звичайно, більше ми несемо втрат. Як ви вважаєте, а в чому там проблема? Все одно вони бояться ескалації, що Путін нападе? Власне, є ряд причин, чого вони бояться. Я буквально вчора мала зустріч з кількома сенаторами, які вчора перебували в Україні. От, і задавала їм, от, власне, ті питання, які ви зараз задаєте мені, уточнювали ми певні моменти. Питання в тому, що, на жаль, це дійсно політичне рішення, це дійсно потрібно, ну, дуже сильно адвокувати. Тобто Україна зараз, ми всі як громадяни маємо включити цей процес. То ми, здавалось би, там має це артикулюватися там на рівні МВС, на рівні Офісу Президента, Генштабу, Міноборони. Це так і є. Дійсно, про ці літаки вже згадується не перший раз, але дуже важливо, щоб була низова адвокація. Тому що політики приймають рішення на основі запитів від своїх народів. Політики європейські, американські, вони виділяють Україні зброю не тому, що вони такі хороші, а тому, що на них тиснуть їхні виборці, які кажуть, дайте Україні танки, тому що Україна стікає кров'ю. Дайте Україні гармати, дайте снаряди. От. Політики завжди у всьому світі вони однакові. Вони орієнтуються на своїх виборців, вони хочуть продовжувати політичну кар'єру. І тому настільки важливо, щоб в Твіттері, в Фейсбуці, в Інстаграмі, в інших соцмережах, щоб наші люди давали інтерв'ю західним медіа, щоб люди виходили на площі західних столиць, щоб люди писали і показували відео, де тортурують наших людей, показували фото, показували нашу зруйновану інфраструктуру, розбомблені школи і так далі. І артикулювали один простий меседж. В доктрині країн НАТО F-16 – це частина протиповітряної оборони. Для нас літаки – це можливість в першу чергу захистити цивільне населення. Для нас літаки – це можливість втримати небо. І пам'ятаєте, меседжі ще рік тому були про те, що close sky для закрите небо для України. Цього не було зроблено і не буде зроблено. Але... Ну, тому що боялися ескалації, тому що не хотіли вступати в конфлікт напряму з Росією. Так-так. Безумовно, там був ряд факторів, але як ми можемо в першу чергу закрити своє небо, це літаками F-16, тому що, знову ж таки, F-16 – це частина протиповітряної оборони в країнах, про які ми зараз, до яких ми зараз апелюємо. Цих літаків в світі є тисячі. Вони коштують насправді не таких страшних грошей, як нас пробують переконувати. А, власне, на жаль, одним з контраргументів для наших політиків
продають такий міф, що, мовляв, якщо ви візьмете літаки, то не залишиться коштів там на хаймарси, гармати, танки і так далі. І називають якісь космічні цифри там в мільярди доларів вартості цих літаків. Насправді це неправда. Є літаки в гарному стані в різних країнах європейських, от, які вони можуть цілком легко кілька десятків літаків передати. Інший міф – це те, що наші пілоти не готові, але самі ж американці провели оцінку наших пілотів, і виявляється, їм треба готуватися там не 8, не 10 місяців, а наші пілоти настільки здібні, що можуть там за 4 місяці пройти повну підготовку. У них чудова технічна англійська, вони прекрасно володіють на сушках, на мігах літають, виконують блискучі операції, там один пілот, два пілота проти десятка російських літаків, от, і перемагають при цьому. Тому це все міфи. Насправді це суто політичне рішення, ви правильно сказали. І тому я зараз на цьому ефірі закликаю всіх наших слухачів, українців, максимально включатися в адвокацію F-16, говорити про те, що, ну, знаєте, як я вчора сказала сенаторам, американці не планують жодну наземну операцію без підтримки з повітря. Так чому ж тоді ви очікуєте від нас контрнаступ, при цьому не даєте літаки? Ви ж розумієте, що без підтримки з повітря жертви будуть в рази, в десятки разів більшими, ніж при тому, якби була підтримка з повітря і чітка координація. Нам потрібно зменшити цей вплив власне, російської авіації, яка має надзвичайний вплив в цій війні, вона мала на початку, і зараз от цей вплив знов набуває обертів, вони бачать, що наша протиповітряна оборона слабка. Так, ми бачимо, і плюс, ну, з цими плануючими керованими бомбами, там не дуже зрозуміло, що з ними робити, ну, тобто протистояти їм дуже важко. Пані Марія, от якщо говорити про сенаторів, про яких ви вже згадали, так, американських сенаторів, які відвідували Україну, і ви з ними зустрілися, і, звичайно, також поставили ці запитання щодо авіації, щодо винищення F-16. А що вони вам відповідають? Вони вам кажуть, а нехай американські громадяни нас про це попросять? Ну, дивіться, сенатори ж ніколи так прямо не кажуть про те, щоб американські громадяни просили. Але, ну, загалом це працює так. Чим більше дійсно йде запит від виборця, чим більше виборець там умовно читає в Твіттері від українців, що відбувається насправді, де українці пишуть, що значить, розбиваються житлові будинки, прикріпляють фотографії, показують фото там власне поранених людей, показують насправді який хорор, який жах відбувається на фронті. От чим більше відбувається інформаційний, скажімо так, такий фон, чим більше інформаційно уваги прикуто до України, тим краще. Тому що, ну, сучасний світ, він, на жаль, такий, він медійний. Тобто, якщо кішка перебігла там десь біля Букінгемського палацу в там в Британії, про це написали медіа, про це говорить весь світ. Якщо ми мовчимо про те, що в нас тисячі і тисячі загиблих і поранених, якщо ми якби не показуємо те, що наших людей тортурують кожного дня, тисячі наших людей зараз знаходяться в катівнях, в полоні і так далі, на окупованих територіях. Якщо ми про це не говоримо, увага світу переключається на якісь інші проблеми. Тому тут така історія йде, війна за інформаційний простір. І хто гучніше говорить, того і чують. Дуже важливо в цій розмові з сенаторами було показати реальні факти. От я принесла з собою фотографії, принесла відео, показала власне їм їхню власну доктрину повітряних сил по застосуванню, де чітко сказано, що жодна операція серйозна, наземна, не відбувається без прикриття з повітря. І, в принципі, ця доктрина країн НАТО базується на тому, щоб опиратися саме на повітряну підтримку. Вони вам оце кажуть у відповідь, що, ну, дивіться, ви зараз візьмете F-16, і у вас тоді грошей на хаймерси не вистачить. Це, що вони вам відповідають? Власне, відповідають, да, десь в тому ж стилі, що це великі бюджети, про те, що власне, довга підготовка пілотів. Тобто є ряд певних міфів, які
власне, їм артикулюють, вони артикулюють, тобто там в, ну, в адміністраціях їхніх урядів і так далі. Я вважаю, ну і плюс є був ще один міф, я вам скажу чесно, який один аргумент, який був на українському боці. Вони сказали, що Україна подає літаки тільки там останньому десятку пріоритетів на сьомому чи на восьмому місці. От і що, мовляв, коли конгресмени робили запит до адміністрації Байдена, от їм відповіли, що Україна сама не ставить це в там в пріоритет. Я вважаю, що Україна не ставить це, скоріш за все, через те, що теж нам дуже активно намагаються просунути ці міфи, що ми тоді з цього кошика виберемо весь ресурс, який для України направлений. Хоча, повторюю, літаки – це зовсім не так дорого, як там може здаватися. Це зовсім не означатиме, що вся допомога вичерпана. Так, нам кажуть, що от ви прийшли в магазин і ви обираєте, чи ви хочете воду, чи ви хочете хліб. Пані Марія, я вам дуже дякую за цю розмову. Дуже важливі речі ви кажете. І повторюючи слова нашої спікерки, нагадаю, що адвокація F-16, що вона може проводитися навіть у соцмережах, так, є хештеги, є різні такі меседжі, які ви можете просувати в своїх соцмережах для того, щоб їх бачили ваші підписники і не тільки. Нагадаю, з нами на зв'язку була Марія Берлінська, ветеранка війни, членкиня команди адвокації зброї для України у США. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.